людина буденності в мені вірила, що, чи хотіла вірити, що COVID – це ненадовго, це лише тимчасове збурення. А людина віри і людина досвіду підказувала, що це нам дано неспроста і так легко не пройде. Спочатку, коли почався COVID, у мене була світоглядна розгубленість. Я намагався усвідомити провіденційний сенс того, що відбувається. Сьогодні в душу увійшов спокій. Я і далі не знаю відповіді, для чого це нам. Але вже прийшла якась така готовність до того, щоб прийняти будь-що, що з нами буде. Який персональний урок з ковіду? Мабуть, це давній висновок, хоч він дуже часто повторюваний. Коли хочеш розсмішити Бога, розкажи йому про свої плани.